Доброго дня, мої любі творчі друзі! Знаю, що ви любите спостерігати за моїми переробками, тож хочу вам знову щось показати. Той випадок, коли річ здається невдалою. Ну, якось вона мене не влаштувала. Я її навіть не відпалювала. І тепер хочу з неї щось зробити, те, що мені сподобається. Ну, ось дивіться, це такий бактус. Зараз я його вирівняю, відпарю, а потім оцю сторону закрию, яка мене не влаштовує. Подивимося, що в мене вийде. Розпочинаємо. Я вже розігріла мій відпарювач. Підставляю лінійку і відпарю. Цими рухами. Ну, тепер можемо так притиснути. Тут буде ще в мене пришиватися, звичайно, шов, тож воно не обов'язково повинно бути таке прям абсолютно ідеально рівне, але все ж таки я намагаюся зробити це рівненько. Ось, натискаю, воно одноразово і вирівнюється, і стабілізується. Ось поки що це виглядає так. Ось такий шалик, який називається бактус. Поки що це так. Як мене не влаштовує, і якщо ви бачите це відео, значить я все-таки досягла такого вигляду, який мене нарешті влаштував. Ну, так я вас всіх вітаю з цим, і перш за все себе, бо в мене вийшло. Сподіваюся, що я вас надихну на якусь творчу роботу, і у вас також вийде щось цікавеньке. І так, я тільки приступаю. Збираю ниточки. Здається, щось таке буде. Це для обмотування тканини. Я буду використовувати ще шовк шовкову. 100% шовкову тканину. Я вирізала із шовкової тканини, як я говорила. Таку ж саму форму мого бактуса, тільки трохи більшу, щоб всі оці шовкові краї заходили, ну, на таку відстань, як мені подобається. Тепер на моїй машинці оверлок я обробляю таким ролевим швом. Ну, якщо в когось немає такої машинки, то можна обробити на звичайній машинці, ну, наприклад, французький шовчик називається. Деякі його називають московський. Бачите, такий тонесенький ролевий шовчик. Якщо в кого є оверлок і ви не знаєте, як його налаштувати, можете задати питання або знайти в інтернеті. Я сама знайшла. Я не спеціаліст із шиття. Я просто всьому навчаюся і використовую знання інших. І з великим задоволенням. От я налаштувала цей ролевий шовчик і тепер з задоволенням обробляю мій тонесенький шовк. На ньому ще таки, бачите, легенький, ледь помітний принт. Роблю цей ролевий шовчик. І бачите, в мене все виходить. Все таки, якщо ти маєш оверлок. Це дуже крута машиночка. Дуже просто, він все робить сам. Головне, щоб нічого там не потрапило зайвого, бо цей ножичок, бачите, зрізає все. Ось що в мене вийшло. Я там поставила ще диференціацію на трошечки, ну, щоб воно трохи розтягувало, і була така хвиляста. На цю основу я вже буду класти мій валяний виріб. Ну і далі почну творити. Я намагаюся оцей роловий шовчик не чіпати, щоб він у мене не розкрутився.
Ну все, я підготувала все. І тепер буду накладати валяний вирів, мій бактус. Бачите, щоб отак мої китички не виходили за краї. Я навмисно так зробила, щоб шов був довший, щоб ці китички були всередині. І тут буде виходити за краї. Тобто це буде такий утеплювач, і далі тут буде декоративна частина. І далі подивимося, що з цього вийде. Уже виглядає цікаво. Але це ще тільки проєкт. Можете вже собі уявити, що я таке придумала. Матеріал дуже гарний. Це в мене австралійський мерінос, італійський виробник, 18 мікрон, дуже тонесенька вовна, тож якщо в мене був там якийсь не такий настрій, чи щось я неправильно зробила, то вовна в цьому не видно. Тож буду тепер виправляти свої помилки. Десь, можливо, щось вишию, можливо, щось там простьобаю, можливо, якусь аплікацію. Ну, буду тепер думати, буду творити, виходячи із ситуації. Окей, поїхали. І вуаля! Мій бактус нарешті готовий. Я обмежилася лише шовком і монохромним мереживом. Вийшло лаконічно і, на мій погляд, дуже симпатично. Напишіть, чи сподобалося вам. Якщо так, то не забудьте, будь ласка, поставити ваші вподобайки. І заходьте на мої відео. Буду дуже вам рада. На все добре!